прийшла отримувати допомогу від Товариства Червоного Хреста України у Хмельницькій області вимушена переселенка із Сєвєродонецька Тетяна Гуменна. Жінка розповідає, переїхала до Хмельницького з рідними в березні, втікаючи від війни. Хоч щось дають, то що вискочили, в чому були. Ми нічого не змогли взяти. Тетяна Гуменна каже, зареєструвалася завчасно, волонтери їй перетелефонували, коли прийти по допомогу. Жінка показує продуктовий набір, в ньому є, зокрема, 3 пачки макаронів, цукор, рис, консерви. Також жінка отримала гігієнічний набір для сина. Розчоска. Що це? Щось? І там он мужчині, мабуть, гель для бриття і після бриття. Менеджерка по напрямку гуманітарної допомоги Ілона Мішан розповідає, Товариство Червоного Хреста України у Хмельницькій області надає безкоштовну допомогу певним категоріям вимушених переселенців, які завчасно зареєструвалися та вказали свої потреби у Google формі. Пенсіонери 50+, які отримали за вислугою років пенсійне посвідчення, також інваліди першої, другої групи, багатодітні сім'ї, матері-одиначки, які виховують дітей до 14 років, вагітні жінки. При отриманні допомоги потрібно мати з собою документи, розповідає волонтерка Карина Котелевець. Повинна бути довідка ВПО, пенсійне та паспорт. Якщо багатодітна сім'я, то потрібні на кожну дитину свідоцтво про народження і довідка, що багатодітні. А якщо це місцеві, це інваліди у нас підлягають, тому справка про інвалідність та паспорт також. Ілона Мішан розповідає, вміст допомоги може змінюватися. Вона надходить від донорів. Різні донори – це із-за кордону, із України. Продуктові набори, гігієнічні набори, постільна білизна, ковдра, рушники, памперси. 6000 людей зареєструвалися з початку місяця для отримання допомоги, каже Ілона Мішан. Набори можуть також отримати місцеві жителі. Інваліди першої і другої групи, також багатодітні сім'ї і сім'ї, які мають дітей з інвалідністю. Сім'я хмельничанки Вікторії Рудюк має статус багатодітної. Жінка каже, сьогодні також отримала допомогу. Це харчування і хімія, а це, я так розумію, постільна білизна. Івона Мішан каже, гуманітарну допомогу розподіляють також по районах області та територіальних громадах. Вікторія Мельник, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.